З Олександрії на Харків. Біля 100 спортсменів стали учасниками відкритого чемпіонату області з військово-спортивного багатоборства. Змагання проходили у залі 2-ї Олександрійської міської спортшколи і зібрали бійців як з клубів Кіровоградщини, так і гостей з інших регіонів України. До нас завітали команди збірні з Харківської, Запорозької і Хмельницької області, а також приймають участь команди нашої Кіровоградської області з міста Кропивницького, Благовіщенки і Олександрії. Серед учасників чемпіонату були і дебютанти таких змагань, і переможці обласних та всеукраїнських турнірів. 5 років я вже займаюся, змагань було понад 20, медаль та грамот 15. І для господарів, і для гостей ці змагання були відбірковими на чемпіонат світу, який за місяць відбудеться у Харкові. Проходять відбір до чемпіонату світу кандидати, які потрапили у збірну команду України. Сюди приїхали кращі спортсмени і ті, що через місяць будуть захищати кольори нашої країни на чемпіонаті світу. Один з кандидатів на участь у головних змаганнях року – вихованець Олександрійського патріотично-спортивного клубу «Захист» Олексій Рижов, який тричі вигравав срібні медалі чемпіонату світу серед юнаків. Я тренируюсь уже 8-й год, и самое большое мое достижение – это 3 вторых места на чемпионате мира в 3 разных версиях в 2016 году. Став першим Олексій і на обласних змаганнях, перемігши всіх суперників у вазі до 45 кілограмів. Меня готовил Андрей Арышевский. У меня были очень серьезные упорные тренировки. Каждую тренировку я выкладывался на полную силу, чтобы достичь таких результатов. Олексій Рижов увійшов до числа тих 10 спортсменів, які представлятимуть Кіровоградщину на чемпіонаті світу. Серед дорослих бійців у Харкові виступатимуть наші переможці Кубка України, які 2 тижні тому вже підкорювали першу столицю. На цих змаганнях в активі збірної області 4 золоті, 2 срібні та 2 бронзові медалі. Це Артемюк Олександр, Козінець Георгій, Кравченко Олексій. Вони задали тон початок наших змагань, певно, вигравши свої двобої, хто нокаутами, хто болівим прийомом. Завдання наших спортсменів на чемпіонаті світу – поборотись за нагороди. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.